Вчителі, учні, товариші та родичі Сергія Савчука зібралися на подвір'ї 12-го ліцею. Тут на фасаді школи розмістили пам'ятну дошку герою. Відкрили її брат та сестра захисника. Сергій Савчук народився у Рівному, навчався в 12-му ліцеї. Однокласник Сергія Юрій Шайда пригадує, в шкільні часи вони товаришували, обоє були бешкетниками. Так, з 12-ї школи у нас тут є спогад, тому що колись були ще малими, ще билися там. Були в нас спогади такі, що і батьків приводили, і його, і моїх батьків, його батько був, мій батько був. Було таке, але в цілому завжди були друзями. Після школи Сергій Савчук пішов до місцевого університету, завершив військову кафедру та служив у прикордонних військах. Коли ж повернувся до мирного життя, продовжив роботу технічним директором на одному з підприємств міста. Ми часто дивувалися з того, наскільки швидко і вміло він приймає правильні рішення в складних ситуаціях. Наскільки він мав швидкий розум, проводив обрахунки іноді без калькулятора, просто в голові швиденько все міг порахувати. У квітні 2022 року Сергія Савчука знову призвали до війська. Чоловік був командиром взводу. Захисник всім серцем любив своїх побратимів. Якось бій був і сказав, я жалкую, що я буду все життя буду плакати за двох кулеметників з лівого флангу, яких ми не змогли витягнути, тому що ворожий танк заїхав і просто розтоптав їх. Старший лейтенант Сергій Савчук загинув 21 січня 2023 року. Поклав життя захисник під час ведення бойових дій поблизу Соледару Донецької області. Посмертно чоловіка нагородили орденом Хрест Героя. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.